Язикова свербіжка. Регіонали мертвою хваткою вчепилися у мовний законопроект Ківалова-Колісніченка та готові його проголосувати навіть без поправок. І це попри те, що профільний комітет не встиг підготувати документ до другого читання через величезну кількість зауважень. Регіонали припускають, що проект закону ухвалять уже до кінця тижня. Захисники ж української не втомлюються штурмувати Верховну Раду і сподіваються, що до них таки дослухаються. Під стіни парламенту захисники української мови виходять втретє. Після невдалої спроби зірвати голосування мовного законопроекту в першому читанні, тепер сподіваються переконати парламентську більшість не приймати документ в цілому. Звертаються і до тих українців, хто підтримує ініціативу регіоналів. Влада в котрий рік перед виборами намагається поділити суспільство. Все це робиться для того, щоб просто зіграти на наших електоральних вподобаннях і нас використати. Крім того, порахували, українцям прийняття цього закону не по кишені. На його запровадження необхідно 17 мільярдів гривень. Мовляв, в країні і без російської мови вистачає дірок, які необхідно латати. І зарплати, і стипендії, і соціальні виплати, і якісь будь-які виплати інвалідам, афганцям і тому подібне. У те, що депутати добровільно відмовляться від законопроекту Колісніченка-Ківалова, видавці брати Капранови не вірять. Діляться рецептом, як відбити у парламентаріїв охоту просувати російську. Пропонують оголосити їм бізнесовий бойкот. За ними пиво, за ними цукерки. Визначити, за яким депутатом, які стоять торговельні марки, і оголосити їм бойкот. Бойкот – це український. Проти законопроекту, який дозволятиме використання російської мови на рівні із державною, протестують і в регіонах. У Львові людей збирається не менш, ніж в Києві. Західна столиця із мітингу влаштовує справжній перформанс. Люди, які прийшли, вони взялись за руки, Колісніченко з Ківаловим ходили і намагались їх роз'єднати. Врешті отримали поразку, і ми дуже сподіваємось, що так буде і насправді. А Донецьк відвідують і головні антигерої дійства. Колісніченко та Ківалов. Двійник Вадима Колісніченка переконує, його вустами говорить сам автор законопроекту. Та я іду на вибори в Севастополі. І для мене головна задача, щоб за мене проголосували. На цьому тижні скандальний документ про регіональні мови не прийматимуть, переконує спікер Володимир Литвин. Мовляв, через те, що від депутатів надійшло понад 2000 поправок, профільний комітет не встиг підготувати проект закону до другого читання. Поки що опрацьовано лише біля 300 зауважень. Питання не може і не буде розглядатись. По-перше, воно не підготовлено, а по-друге, воно викликає політичне протистояння, суперечки. Захочуть – проголосують, впевнений лідер регіоналів Олександр Єфремов. Пояснює, профільний комітет не вклався в строки, які були відведені на доопрацювання документа. І тим самим розв'язав більшості руки. Якщо комітет не готує в течение місяця ко второму чтению, то сесія має право в сесійному залі розглянути даний законопроект. Єдине, що може бути, якщо таблиця не буде підготовлена комітетом, він буде проголосований. Такий же, як в першому чтенні, без поправок. Тож, якщо в керівників провладної більшості виникне бажання, документ можуть винести на голосування в будь-який день і час вже на цьому тижні. Для цього потрібно лише 226 карток депутатів, а вони у влади є. Як опозиція буде протидіяти такому сценарію розвитку подій, досі невідомо. Євгенія Мотурєвська, Олена Зоріна та Антон Деркач, ТВАЙ.